Вікторія Гончар, мама Дмитрика, який має специфіку у розвитку, говорить, він з перших хвилин життя став для неї особливим. Я знала, що ця дитина буде не подібна на інших, яка матиме свій життєвий шлях, і мені чомусь одразу здалося, що він досягне обов'язково певних висот у цьому житті, що в нього своя місія і своє призначення. За словами Вікторії, в нашій країні не готові до спілкування з такими людьми, тому йде несприйняття як від педагогів в садочках і школах, так і батьків дітей, які не мають таких особливостей. Коли їх сприймають, ці діти розкриваються. Те, що мене дійсно хвилює, бо ми також відвідували звичайний дитячий садочок, і дійсно були там певні проблеми несприйняття як з боку вихователів, так і з боку батьків діток, яких не мають там специфічних особливостей. У Полтаві батьки дітей з особливими освітніми потребами створили громадську організацію «Центр розвитку «Дитина і світ». Ми взяли за основу ABA-терапію, тому що вона зараз це на першому місці по у світі. Взагалі, що те, що допомагає нашим дітям, це поведінковий аналіз. Тобто потім сенсорна інтеграція, з дітьми займаються і на коврики проводять різні теж терапії, логопед, дефектолог. Ну, тобто, все, що потрібно нашим дітям. Аутизм, в перекладі з грецької, занурення в себе. На сьогодні 30% наукових відкриттів у світі зроблено аутистами. Ярослава Федоренко, Наталія Святцева для Полтавських телевізійних новин.